Щоб ви зрозуміли, в жовтому Польща, в червоно-чорному Франція. Та що ви робите, Вся гра так і проходила нецікаво, з багато порушень. Сразу після поновлення гри прозвучав свісток рефа, і команди повинні пробити 11-метрові удари, щоб виявити переможця. І Польща майже перша. Б'ють українці Франції. Давай, Сірень! Давай! 1-0 Франція поворот. Так. Другий удар українці Польщі. Один-один. Тяни, Сереженька! Три, так вчора говорили! Франція виходить вперед, 2-1. Треба, Руль, треба. Два, два. Французи вийшли вперед знову. Три, два. Чудовий удар. 3-3. Ми поїхали! Білі, діди! Два, давай! Дебі! О, буде воротарь пробивати. Французі воротарь пробивають. Останній.
зараз не відіб'є Польща, то програла. Батько, легонько, ніж не переживай. Давай, Боня, давай! Добиваєш і біжиш до мене. Yeah! До мене, до мене! Отже, шановні гості, шановні глядачі, матч за третє місце завершено. По підсумкам його бронзовими призерами 8-го чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд стали українці Франції!